Команда МОЗ побувала на Донеччині. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко разом з головою Національної служби здоров'я України Наталією Гусак та представниками обласної державної адміністрації оглянули, як функціонують медзаклади Покровська та Мирнограда. Цікавились, чи мають вони достатньо коштів для своєчасної виплати зарплат медичним працівникам. Було зазначено, що для міністерства охорони здоров'я принципова позиція, щоб кожен медик, який працює у надважких умовах, мав достойну оплату праці. Того ж дня серед поважних гостей, які завітали на Донеччину, був і перший заступник міністра соціальної політики Назар Танасишин. Разом із директоркою обласного департаменту соцзахисту населення Оленою Токаревою він ознайомився із роботою соціальних установ Покровської громади, зокрема служби у справах дітей, міського центру соцслужб, а також денного центру соціально-психологічної допомоги особам, що постраждали від насильства.